Вітаємо всіх телеглядачів та прихильників спорту. Миколаївська обласна асоціація спортивних журналістів є однією з найкращих в Україні. Наші колеги не тільки професійно висвітлюють спортивні події, а також і активно займаються спортом. Саме про це ми поговоримо з нашим гостем, головою Миколаївської обласної асоціації спортивних журналістів, головним редактором газети «Миколаївські новості» Анатолієм Білинушко. Вітаю вас, Анатолію. Доброго здоров'я. Анатолію, наприкінці кожного року асоціація визначає кращих спортивних журналістів в області. Зараз ми побачимо сюжет про підсумки 2014 року. Цей традиційний захід розпочався дуже зворушливо. Наші колеги разом з головним персонажем новорічних свят Дідом Морозом оплесками зустріли героя-десантника Олександра Терещенка, який, захищаючи рідну землю від російської навали, зазнав тяжких поранень. Активний член Асоціації спортивних журналістів, один з лідерів спартакіади засобів масової інформації, Олександр, опинившись серед друзів та однодумців, не приховував емоцій. Где-то мысленно просматривал там как бы все спартакиады, начиная с первой, когда еще с сыном приезжал, был он маленький, там бегал с мячом, сейчас он уже сам там участвует вместо меня иногда в спартакиаде, поэтому как бы, ну, очень такие трогательные, теплые воспоминания. Миколаївське відділення Національного олімпійського комітету України внесло ім'я Олександра Терещенка до зали олімпійської слави. Найкращою спортивною редакцією телебачення стала редакція Миколаївської обласної державної телекомпанії. До цієї колективної знакової перемоги ми додали і особисту звитягу. Один з авторів програми «Миколаївщина спортивна» Вадим Кучмій переміг у номінації «Кращий спортивний тележурналіст». Відчуваю, що це невеличкий крок, щоб долучитися до цієї когорти відомих людей, які висвітлюють спортивні події в нашому місті, в Україні. І дякую вам, Сергію, що починаючи з операторської роботи, я висвітлював певні події спортивні в нашому місті. Найкращою газетною спортивною редакцією стала редакція газети «Миколаївські новості». Серед інтернет-видань перемогу здобули «Преступності нет». Переможцями особистих номінацій стали Віталій Сінявський, Вадим Сірий, Олександр Двойнісюк. Свої відзнаки отримали Борис Аров, Олександр Кремко, Анатолій Чайковський, Юрій Малишев, Олена Кураса, Гліб Первов та інші наші колеги. Ну, це люди, які складають таку нашу базу журналістську, і люди, які розбираються в спорті. Церемонія нагородження завершилась підсумком 15-ї обласної спартакіади засобів масової інформації, в якій перемогла команда Миколаївського кабельного телебачення. Свою перемогу кабельники присвятили Олександру Терещенку. Збірна телеканалу «Миколаїв» вперше в своїй історії увійшла до квартету найкращих журналістських команд області. Сергій Разумяк, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Анатолію, ось такий зворушливий сюжет про підсумки 2014 року. Ми бачимо Сашу Терещенка, нашого товариша, який, на жаль, ціною власного здоров'я зумів зберегти життя своїх однополчан, але сам, на жаль, залишився без рук. Анатолій, ну, звичайно, ми живемо у 2015 році, він дуже непростий. Все ж таки, незабаром, і він добігає завершення. Як ви оцінюєте роботу своїх колег у цьому році? Традиційно журналісти попрацювали на славу. Загалом спорт, політика, громадське життя – це невід'ємні частини нашого існування, і ми завжди раді висвітлювати події на спортивних майданчиках, які відбуваються в місті, в області,
в Україні, в світі. Наші кореспонденти працювали цього року і на матчах Ліги Європи, висвітлювали змагання всеукраїнського рівня, загалом висвітлювали і змагання, що відбувалися в місті Миколаєві та області. Ну, прикро дійсно, що ми інколи втрачаємо своїх кращих журналістів, наших товаришів. Але життя не стоїть на місці, спорт розвивається. Ми зараз активно і журналісти, і спортивна громадськість готуємося до Олімпіади 2016 року. Що стосується безпосередньо наших журналістів, то ну, ми в тісній співпраці з Миколаївським регіональним відділенням Національного олімпійського комітету працюємо. Я нагадаю, що цього року у нас були перевибори. Очолив Миколаївське відділення НОК Борис Козир, народний депутат України. Я гадаю, що якісь зміни на краще в діяльності, фінансовому забезпеченні і Олімпійського комітету, і ділових партнерів Асоціації спортивних журналістів відбудуться. А загалом цей сюжет нагадав, що треба готуватися до підсумків 2015 року. От ми позавчора направили в Асоціацію спортивних журналістів України свою версію кращих спортсменів України. Ми традиційно щороку визначаємо кращих спортсменів, десятку кращих спортсменів, кращого тренера і кращу команду українську. Ну, цього року в десятці наша асоціація відмітила Олю Харлану. Традиційно вона перемагала на етапах Кубка світу в команді і в особистій першості. Але все-таки ми віддали перевагу. Першим номером поставили Валентину Семеренко, чемпіонку світу з біатлону. У нас дуже багато хороших досягнень. І Бондаренко Богдан на чемпіонаті світу, хоч і не завоював золоту нагороду, але став срібним призером. У нас кілька і в сучасному п'ятиборстві були чемпіони світу, і у вільній, і класичній боротьбі. Ну, не могли згадати Руслана Руцаня, капітана Дніпра, не могли згадати Олександра Усіка, Марію Музичук, чемпіонку світу. Тобто ці люди потрапили до десятки. А кращим тренером ми назвали, наша версія була, Артема Скорохода, особистого наставника і зараз головного тренера збірної України жіночої саблі, наставника Олі Харлан. Що стосується з команд, то ми вважаємо, що найсильнішою цього року в Україні була жіноча сабельна команда. От така наша версія. Що стосується журналістів, то у нас ще конкурс Миколаївщина Олімпійська триває, ми проводимо моніторинг засобів масової інформації, моніторинг недрукованих видань, телебачення, будемо визначатися. Традиційно ми проводимо цю зустріч за участю керівників міста, області, керівників миколаївського спорту. Далі, цього року асоціація проводить 16-ту за ліком спартакіади журналістів області. Це дуже серйозне число. Позавчора, між іншим, був турнір з футболу. На жаль, команда телеканалу «Миколаїв» не зуміла взяти участь із-за технічних проблем. Хлопці-оператори були на зйомках, журналісти також були на зйомках. Отже, команда не прийшла. Тим не менш, чи задоволені ви спартакіадною активністю журналістів і хто претендує на призові місця? Ну, я гадаю, що у ваших колег була причина, наскільки я знаю, там відкрию секрет, що у вас там відкривається нова студія, буде презентація, напевно, хлопці працювали заради цього. А загалом відзначу, що Миколаївське обласне телебачення дуже активно цього року виступало на майданчиках спортивних. Ну, у нас на спартакіаді, як правило, телевізійники виграють у газетярів
тому що у телевізійників і штати побільше. Але ми змагаємося, от у нас лідер, да, дійсно, Ніколаївські новості серед газет, Южна правда, Український південь, а у телебаченні зараз, ну, принаймні, 5 телекомпаній так готуються серйозно до змагань, що приємно, що і по сюжетам практично і НІС ТВ, і Миколаївське кабельне телебачення, і обласне телебачення, телекомпанія ТАК ТВ, дуже багато місця приділяють спорту, за що їм і від асоціації спортивних журналістів, від Олімпійського комітету велике спасибі, тому що хто, як не журналісти, будуть зараз такий скрутний час економічний підтримувати спорт вищих досягнень, масовий спорт. Що стосується наших змагань, ну, безперечно, проводити спартакіаду протягом року дуже важко, це і з фінансової точки зору, але я скажу, що у нас дуже багато друзів, які йдуть нам на зустріч, і це і той же Олімпійський комітет, і ФСО «Динамо», Валерій Барський дуже багато допомагає нам, і ФСО «Україна», з яким ми вже тривалий час працюємо. Чим закінчиться спартакіада, ми вже узнаємо в останні дні цього року. Змагання з плавання і баскетболу завершиться цей турнір. Анатолій, будемо чекати підсумки спартакіади. Взагалі час нашого ефіру вже добіг завершення, на жаль. І ми з вами ще не один раз зустрінемося саме в цій студії, поговоримо про майбутні перемоги і миколаївських спортивних журналістів, і, звичайно, миколаївських спортсменів. Я дякую за те, що ви сьогодні були разом з нами, і дякую всім вам, шановні телеглядачі, за те, що ви були з нами. Вболівайте за миколаївських та українських спортсменів, вболівайте за нашу країну, Україну, і до нових зустрічей у спортивному ефірі телеканалу «Миколаїв».